Будинок Рассел Дель Турко побудований в 1910 році. Історична будівля вже давно потребує капітального ремонту. Але нещодавно місцеві мешканці помітили, що на горищі почалися будівельні роботи. Говорять вже об этом, хочуть зробити хостел. Уже є хостел, вон оце три вікна, ота половина, це вже хостел. Хочуть побудувати третій етаж, мансарду і зробити ще один хостел. Стіни тріщать і в квартирах, і бокові стіни, вхідні, і всюди тріщини йдуть по дому, і в парадній. Ну, в общем, в плачевному состоянии. И куда еще? И рассчитан на два этажа. А куда третий мансандру строить? Люди кажуть, нещодавно на другому поверсі хтось купив квартиру. Але після цього її власник зайняв і горище. Він запевнив людей, що всі дозвільні документи на будівельні роботи в нього є. Проте мешканці звернулися до міської ради, де їм відповіли, що про перебудову нічого не знають. Документы на строительство у него нет. Мы давали запрос всеми соседями, и в итоге нам отвечают, что он у них не числится, разрешения у них нет, и, естественно, продолжает строить без каких-либо на то причин. До будинку навідалися представники ЖКС «Портофранківський», які опечатали приміщення горища. Але навіть це не зупинило будівельних робіт. Люди викликали поліцію. А чого люк відкритий, якщо він був опечатан? Не знаю, куди я знаю. У нас приїхали мусор убрати, ми вбираємо цей мусор, все знімаємо відсюди. Хто вам сказав, що це робити? Наш прораб. Крім цього, на горищі проходять комунікації. Якщо їх пошкодять, то люди залишаться без тепла та води. За словами жителів, після того, як почали завозити будматеріали, по сусіднім стінам почали йти великі тріщини. Теплоизоляция, находятся батареи теплоотопления, также находятся вытяжки. То есть какие могут быть выстраивания там каких-то жилых помещений, просто... Нагадаю, у червні на вулиці Ясній обвалилася частина будинку. Тоді міська влада звинуватила в цьому місцевих мешканців, які проводили у будівлі на узгодженні ремонтні роботи. Будинок на Катерининській 8/10 знаходиться в критичному стані, а через надбудову його може чекати така ж доля. Чиновники чекають чергового обвалу. Діана Альбітар, Денис Світличенко, Інформаційна служба новин.